Із Дня Святого Миколая починається сезон зимових свят. А які ж новорічні свята без ялинки? В Мукачеві з року в рік її запалюють 18 грудня. Традиційно урочиста частина починається з вітального слова від міського голови. Вітаю вас з наступаючими новорічними різдвяними святами. Бажаю вам саме головне здоров'я, щоб ви завжди були успішними, щоб все у вас в наступному році так само вдавалося, щоб у вас був родинний затишок і благополуччя. А далі Наталія Копча, учениця Мукачівського ліцею номер 6, натиснула на кнопку, яка і запалила вогні святкової ялинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, вітаємо до одного сюна, наша сяюча красуня. Люби наші, можна ще поаплодувати. До речі, вибирали, хто запалить ялинку на спеціальному голосуванні. За Наталку проголосувало понад 270 мукачівців. Дівчина дуже здібна і талановита, тому подарувала всім присутнім ще й пісню у своєму виконанні. Slowly dying, and my dear will still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow. Щоб зігріти публіку, якої зібралося чимало, організатори запропонували трохи потанцювати разом із веселими зайчиками. Все це створило неабияку святкову атмосферу та подарувало передноворічний настрій. Я взагалі в Україну лише вчора приїхав, не було вдома. Приїхав і з внуком прийшли на ялиночку відкривати. Дуже мені це любиться, це дуже класно сьогодні зроблено. Зроблено парку, така краса, що просто чудо. Процес засяяння ялинки містяни чекають та збираються на подію родинами. Кажуть, настрій є, тільки снігу не вистачає. Хороша атмосфера, мені дуже подобається. Готуємося до празднування. Нас